вночі вдалося ще дістати людей з-під завалів. Всі вони переважно були на першому поверсі. Серед будівельного сміття роботи досить були ускладнені, тому що будівельне сміття внизу було досить ущільнене і досить важко було дістати ті тіла. Щойно буквально ми дістали тіло останньої жертви, це 10-ї жертви цієї трагедії. Було досить складно його дістати, тому що тіло було затиснуте будівельним конструкціям між 3-м і 4-м поверхом, тому було прийнято рішення з допомогою наших гірських рятувальників потрапити зверху, з допомогою крана охопити тіло стропами і вже тоді передати нашим рятувальникам, і вдалося успішно спустити вниз. Зараз обстежено 100% повністю завалів, роботи з порятунку повністю припинені, і ми зараз вже будемо згортатися, на цьому наша робота буде завершена.